Всім привіт! Вітаю вас 2022 роком. І хотів би підвести ітоги 2021 року. Чи виконав я всі пункти планів, які я поставив на 2021 рік? І давайте почнемо з першого пункту. Це покращення якості контенту, якості відео. Надіюсь, ви оцінили цю картинку, цю домашню атмосферу. Я думаю, цей пункт я виконав. Перейдемо на другий. Це знайти зал, в якому мені було комфортно тренуватися. Протягом майже цілого року я тренувався лише на вулиці. Це бруся, лапи, таке щось. І весною, точніше осінь, я знайшов зал, в якому мені комфортно тренуватись, за яким мені не треба платити, і в якому є все, що би я хотів. Всі снаряди, всі тренажери, все є. Так що з цим пунктом я також справився на всі 100%. Третій пункт – це здійснення своєї цілі, мрії, це татуювання. З цим пунктом, я думаю, що я справився на всі 100%, як бачите. Хотів набити цього року лише одну-дві татуювання, получилось так, що в мене тепер їх 9. Так що, думаю, з цим пунктом я справився на всі 200%. Так що, давайте перейдемо на четвертий пункт. Це знайти людину, з якою я мислив би одинаково. З цим пунктом я справився також на кінці літа, на початку осені. Я знайшов людину, з якою ми мислимо одинаково, якому ми рухаємося разом і тренуємося, робимо себе міцнішими як духовно, так і фізично. Його звати Андрій, хто підписаний на мій інстаграм, той, можливо, замічав, що ми часто тренуємося, часто разом проводимо час. І я вдячний, що я знайшов таку людину. Так що я з цим пунктом також справився. І прийдемо на п'ятий, це останній пункт. Це покращення своїх фізичних кондицій. Тому я з цим також справився. На початку цього року в жиму льожа в мене 40 кг був. У мене в училищі є штанга, вона важить 40 кг. Я доволі з трудом її вижимав. Зараз в мене за 2 місяці чи за три навіть, бо я жимльожа тренував недовго, 2,5 місяці, але часто робив перериви за татуювання, тому що треба було заживати. І зараз мій офіційний результат – це 70 кг. Більше поки що я не зможу, на наступний рік в мене цілі більші. Станував в мене зараз 115-120, поки що тримається так, більше також не можемо. Далі більше, як то кажуть. Так що з цим пунктом, я думаю, що я також справився. Так що давайте перейдемо на цілі на 2022 рік. Перше, це розвити канал на Ютубі, набрати нову аудиторію. Надіюсь, любі друзі, ви з цим поможете. Не забудьте поставити лайк, підписатися, написати комент, мені буде дуже приємно. Пункт другий, це покращити фізичні кондиції. Цей пункт буде в мене незмінний кожного року, тому що я хочу ставати все краще і краще. І далі більше, надіюсь, я за цей рік як мінімум зможу пожати 80 кг. Це прямо моя ціль, це прямо моя мета. Пункт третій – більше подорожей. Саме найбільше, що я люблю, крім залу, крім тренувань і так далі, це подорожі. Надіюся, побільше цього року буду подорожувати і вам знімати. Пункт четвертий – знімати ще більше якісного контенту, ще більше красивого якісного контенту для вас, як на YouTube, так і в Instagram, так і в TikTok. Пункт п'ятий – це тату і розвиток цієї індустрії. Я планую почати набивати сам татуїровки, і розвиватися в цьому. Не знаю, як в мене вийде, буду рвати імітати, але виконати я мушу цей пункт обов'язково. Ось ми і підвели ітоги 2021 року і поговорили про плани на 2022 рік. Тобто на цей. І буду кожному вдячний, хто на мене підпишеться, поставить лайк і напишіть, будь ласка, в коментарі, як вам така картинка, як вам якість цієї картинки. І чи хотіли ви бачити побільше відео в такій приємній домашній атмосфері. А ми закінчимо. Далі більше.
Ось ми і поговорили про плани на цей рік. Сука. Заїбався я повторяти, блядь, то саме. Ось ми і поговорили про плани. Блядь. Треба, блядь, подивитись на йобаний текст.